Понад два місяці професійні діджеї навчали учасників операції об'єднаних сил діджеїнгу. І сьогодні відбувається їх перший виступ. Діджеї виступають на території Дому ветеранів. Мелодікал техно. Це була моя мрія займатися діджейською діяльністю. От в зв'язку з тим, що я військовослужбовець, вийшло так, що в 17-му році я приймав участь в АТО. А на початку цього року випадково в соціальних мережах я натрапив на оголошення про набор на курси, написав заявку, відправив, і вони мені десь через півмісяця, через місяць передзвонили, і ми почали займатися. У нас на даний час є 8 учнів-випускників. Ось вони пройшли курс. Вони після закінчення проекту вони хочуть приходити к нам, хочуть займатися, хочуть спілкуватися, тобто якась спільнота. Ми будемо збиратися, будемо продовжувати цим займатися. Мені, звісно, подобається. У мене чоловік він виступає. Йому це, звісно, пішло на користь. Він від буденних справ відволікається так. Це як-не-як є реабілітація. Це була своєрідна арт-терапія, і сьогодні в нас така подія, що вони випускаються і демонструють нам свої навички. І однозначно ми будемо продовжувати цей проект на тому рівні, який є, і намагатися його покращувати. Свою музику ветерани присвятили до Дня Героїв України. Виступи продовжаться до 22-ї години. Ольга Грубсікора, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.